Дун-ту-ду-ду-дун-дун-дун-дун. Так, а ну це файно нас чути. Ну чути нас має бути добрі. Значить, потихеньку стартуємо. Не сказать, будемо бавити острів. Того разу дуже мися полюбило, дуже не затягло. Більше того... Так. Раз все зопреме, нагадаємо си, як тут... Ага, сесе сюди, сесе сюди, сесе сюди. Добре. Марку, здоров. Марку, здоров. Ми тут далі бавимо острів. Йой. Так. На чому я тут домак еспер? У мене жиє 33 людей. Нові не заходять, бо не є їм хижі. Хижа пак буде. Тривня бовтика. Один туйка. Продає арбузи, малину, кабачки. Ясно, ясно, добре. Міша Бочок зайшов. Здоровля, здоровля. Низько далі бавимо острів. Мені ся того разу дуже-дуже полюбило. Я вам більше повім, мене то ще друлило вернутися мало і Фростпанкові теж, як пам'ятаєте, була така бавка. Так, у нас ісе тут сидить. Тетяна Плахтонюк та й Микола Гамалій. Файно. Ну, спочивайтеся, спочивайтеся. Так, не дуже пам'ятаю, що в мене тут було далі. Тут щось недостроєно є. Риболовня, ага. А це що? Це що? Ага, це там був лоді робили, в рибу й мали. Поняв, добре. Тут їм се був поклав 4 поля. Угу. А що на них буде? Коноплі давайте садити. Тут слідуючий рік нич, далі пшениця, далі най буде буля, наприклад. Добрі, будемо видіти. Так, що мся... що казав? Фростпанк. Значить, по Фростпанкові теж буду чинити якийсь обзор самої бавки. Та й видав на все теж. Так, Мішо пише, я собі теж скачав, мав 91 челяннику, бо не розібрався з маржинами, фурдох тут. Йой. Я б дуже далеко втік. Дуже далеко втік. 91 челянник, у мене лише 33. У мене лише 33, мені ще до тих маржин доста. Бо, слухай, я лише на стрімах бавлю. Я так сильно часу не мав. О, достроїлися все на рибу. А ко сюди буде йти робити? Самі чоловіки? І жони теж? Буде видко. Так, вони тепер строять то б... Ага, айно. Йой, це вже яр іде, це вже лютий, айно. Маєш 15 минут, а я пожджу, ну, видиш, запоздив їм на кіко, на 3-4 минути точно. Так, добре, тепер потихеньку. Треба ми сюди декого уб ішов. У нас це ніч не строїть. Так, де нам є сільрада? Мінус не мевується єдного сільради, він йде робити сюди. Айно. А ми тут і покладемо ще одну хижу. Йой. Покладемо тут ще одну хижу, як там було крутити сяк. Да, як сяк. Пішов на роботу? Ще ніхто не прийшов. Уже яр іде, супер. Так, треба никати на складах, що в мене із ідінням.
Гороха мож більше очей. Чеснока мож більше очей. Пусоняка много, бурака чи того, а сих нічне. Кабачків нічне. Що? Так, я вчора... Ага, я розумію, що ти лише на стрімах, я вечором фурт бав після роботи. Бавка, кажу, ти затягує. Затягує мене того разу на 3,5 години затягло. Так. Із галасів кажеш раз із дойми, вони без лодьок не чинити не гони. А я той не чин... Ага. Туйся ще нікої не глядати. Я лише 3 лоді собі заказав, або ще їх нікому чинити. Що тут в мене? Тут нам ще доста туди лише 2. І одного ми доста взагалі на ковальню. Так, тут і 4 жони можуть робити. Нічим не хибити. Тут нікого раз не є. Та 2 найби хоч були. Зносять потихи, зносять. Файно. Hello. Не запоздивися, не бай ніч. Все добрі. Так, сесі тут щось чинять. А тут у них є якийсь склад. Айно, пшениця, булі, гречка, і це у них... Це у них гібетуй складик, а вони з нього сюди носять лише кітя йому несли. Айно. Перемістити ресурси тачкою, перемістити ресурси возом, випорожнити. Так, я там ще щось мав класти. Тут 2 роблять, добрі. Ти везеш дощки. На тачці 1000 дров. Ага, і це лише просто дерева. Значить він їх везе сюди, не? Айно. А цись іде... Куди? Якось буде строїти, може? Нова гультая з возами не було? Не. Цього разу Никося не засік, цього разу все у нас було добрі. Айбо. За Микиту Карпюка будуть тямити всі, я ти кажу. Так, значить, що у нас у силовися діє? У нас повно-приповно сонячника. Нам треба думати, що будемо далі строїти, і це ясно, ж хижася построїть, но вже привіз. Що привіз? Гвіздя привіз. О, вже прийшли і сесі, добре, вже й дерево. Добрі, зараз буде. Хижа буде. Що мені далі треба було строїти? Сесі тут будуть пак рибу. Ага, сюди ще треба обу дощки привезли. Сись несе дощки? А що, тачки му не застало? Сигіняшний. Ну, добрі. Сюди ся вчинять 3 лоді, та пак кось буде галасити, айно. Айбо треба ми що? Що ми треба? Треба ми класти нові хижів, бо приходили люди. У мене лише 33 людей живе, а ще ніко новий не прийшов. Ну, не прийде ніко новий, бо нікуди прийти, треба ми хижу. А треба думати, що далі строїти. Виробництво. Вівчарня, свинарник, сад. Я би ліпше сад упалив, аж буде в нього такий рибосадовий промисел. Лісопильня є, ферма є, сад є. Вапнярська піч, валяльня, ткальня. І це, видав, треба сільраду якусь класти, ні? Замість цього. Керівництво, міська рада. 10 тисяч дерева? Фу. Або мені треба ще якось гроші заробляти, ні? Бо у мене видатки 795. Ого!
А, це на платню людям. Юй! Кіть маєш пшеницю, там млин треба. І це, слухай, дуже добра думка. Бо пшениця в ній є. Треба млин, кажеш? Млин. А я його можу класти такою попри це все. Такою недалеко від... ну, тут десь. А що, млином не можеш крутити? Чуєш, млином не можеш крутити? Не знав, це добрім його поклав, ну не буде. Тобто ще, правда, хижа не доклала. Прилади сільську раду та можеш ще ляди. Налоги з них іще брати? Я над цим не думав. А тут щось усе так потихо йде. Мені треба більше людей, більше робітників. Тут дерева чи доста, я би одного зняв. Налоги то добрі, бо никий. Рада дорога. Я би і кіть клав, та я би і клав так, де туй видав. Всяк. Всяк добрі би була рада, не? Ні, покладу іншак, покладу сяк. Може в мене буде ще якась адміністративна активіта. Сяк покладу. Ну, ай, бо та радася ще доки достроїть, туй... А де су ти сі двоє? Спочивав? А другий? Теж спочивав. У мене, а чи і зась буде біда із тим. Так, сих тут двох, а чи не мусай, доста одного. Настройку найде. Торговельний склад буде відправляти купцю і приймати других, а особливо желізо і гвіздя купувати, вони там за копійки. А, желізо у мене домак не є. Ні? Желізо, де? У мене є желізні частини якісь. А, є желізо. А вже мало, у мене була 1000, його треба десь купувати. Так розумів. Ну, вже 3 на стройку, добре. Покладеся хижа, та може прийдуть ще які люди. Там на початку тобі до... У мене було на початку 1000 видав, так не се виділо. Ну, коротше, добре, головне ж, діло пішло. Сесі строят, далися за цим построїть млин, за млином ся построїть міська рада, та будуть налоги. За міську раду буду вже класти де-то торгівля, торговельний склад. Ю, який величезний. А де його класти в Галибу? Боже, який великий. Та туй десь туди буде. Ну, кампець. Та я готовий дав, ліпше буде покласти пак ще одну хижу, а вже так торговельний склад. Ай, ну так си думав. Так, требася сохраняти пораз, бо всяко його набити. Нова кушниця, все одно. Так, тут воду набирають, колодязь лише для населення, добрі. Треба видав ще один колодязь скласти, ні? Тут може так. Бо кажу, то ж немного води у них. Сі дома капусту мають, огірки. А, огірки мають. Супер, може купувати можеш огірки у Челяді. Щось із цього виверче гет, наприклад, гарбузи, а огірки купувати. Купувати огірки, а вби їх продавали, наприклад, туй замість малини.
Ні, цибуля. Ні, малина. Що говорить? І ту й малина ся продає. Та най у одному місці доста буде. Ту й огірка най будуть. Все, всяк добрі. Ну, вже потихеньку. Хишка буде. Гвіздя не вічне. Гвіздя не вічне. Пак, айно, мусить класти. Та що, виробництво. Ні, торгівля. Торговельний склад. 486 гвіздя. Та торговельний склад буде ту й руно напроти сільради. Мені сьогодні так май добре. Так, туйня що? Пшениця. Туйня посоняк. Туйня посоняк. Туйня цього року нич. Пара якийсь. Глина, очерет. А сьогодні дублуду, та я туди можу всіх одну гет раз копнути. Сись один потихеньку буде лоді робити. О, одна лодь є. Та туди... Ану, завержемо. Може якась ця жона найде хотіла би галасити, ні? Здоров, м'ясо на горчиці, прийшов нас побзирати, а у нас той лоді. Ну. Як це низько маєш? Розказуй, ми тут потихеньку строїмо село, і я думав, як воно буде по ресурсам. Кладемо хижу. Хижа скоро буде готова. Після хижі буде млин, після млина буде міська рада, після міської ради у нас буде торговельний склад. А коли будемо мати торговельний склад, то будемо його нормально вже дещо продавати, дещо купувати, буде файно. Тут вже в мене такий доста читовий сурдик. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 хижачок, ще 12 зараз буде. Кіть має, що пише Джукіч, кіть маєш проснути, та треба ти буде йти на олій ставбу. І все правда. Айно, а по соняку в мене було... Ні, туй не є. Ага, бо він у мене туйня по соняк. Много. Видиш, він гиби продається. Це не продається? Не продається. По соняку у мене повно. Айно, та що у нас там виробництво? А як то буде? Оліарня? Камінярня? Кравецька? Не. Улійниця. Но. Тоже ми треба буде дораз пак десь уліпити. Улійницю десь. Десь тут он набити. Що видав не нараз, то май зараз. Айбо в мене очередь на постройку ще велика, айбо я поняв. Буде в мене улійниця, буде. Добріся маєш, ну та супер. Та й в мене теж гиби не піло. Ну, всяк. Файно ся мав. Возивимося низько маленько на біциклях, якраз уже ся було так захмарило, сонце не пекло, файненько було, супер, полюбилося. Ну, а я си так думав, десь треба ще лавиці на спочинок накласти, ні? Бо в мене лиш туєнна є, туєнна лавиця, та й туєнна, та й все. Та й більш не. Хижу поклали. Ну, чекаємо, дораз, може якось там ще прийде. Якісь люди ся заселять у село, бо тепер лише 33. Падав у вас дощ? Ну. Та й той хотів, лиш хотів маленько. Та уліпив би челя, де було недалеко по соняк носити. Та ай, ну хотів їм якраз у штуйня поля суд, а я туй такий покладу на олій то. Десь туй, а вать туй дали. А вать туй може. Станеться то. Воно треба поникати. Олійниця.
Йой. Ні, тут буде мало міста. То тут треба класти. Десяк. Аватсяк. Да, як так. А може буде і всього бока пак хижі чинити? Мені ся видає, що тут буде файно пак теж хижачки такі, ні? Мені би ся любило там. Ну, добре, можемо класти вже у лінійцю туй, бо торговий комплекс уже там на очереді стоїть. Та я туди кладу всяку лінійцю. І ну і ферми ми раз доста, ні? Чекайте, там люди прийшли, в мене вже 37. Никите. Золоті, прийшли до няжити, никите. Оп, як стати. О, родина. І дідо з ними один є, 75-річний. 75-річний дідо, Микола, 53 годи, Олена 46 і 19-річний хлопак Матвій Синельник. Ну і все паради. О, добрий вечір, отлошуня. Так, треба їм роботу, коротше, знайти. Айно. Косіщина йде на стройку. Двоє навіть знайдуть на стройку. Тут нікого не треба. Тут одного раз доста. 2 лоді вже є, він 3 робить. Супер. Ага, Кось уже прийшов на роботу сюди. Або я казав, що сюди чоловіків не набирати, лежу. Ну йо. Ага, це тот, котрий тут робить. Добре. Чомся тобі то лагує? Ну і це знати не можу. Може в мене слабий інтернет. А може в тебе слабий інтернет, то я не знав. У мене пише аж гиби нормально. Ну, у мене в село вже 37 людей живе. Це сіся нас скоренько приселили. Та мені ся так виде, тож... Йо, млин. Млин уже дораз буде готовий. Супер, млин готовий. Значить, млинарями треба. Даже 2. Пшениця в мене є, гречка в мене є, може декого десь ізбавити, де повного людей. Настройців не много. Може одного гет, а сюди його. Найбільш пішов. Так. Кожний день без ника будемо стрімити. Йой, мені не виходить кожен день стрімити. Мені не виходить 2 в тиждень стрімити. Так, у мене ся кінчать золото потихеньку. Видатки у мене читаві, а прирост невеликий. А у мене є податок на житло. Чекай, коня нарадив. Міша Бочок, ти не нарадив класти сільраду, бо може було налоги обкладувати. Або никай тут є. Податок на житло, податок на землю. Усьо є. І навіть місний ринок є якийсь. Щось там цяпкать потихеньку. Так, туй нич. Туй... Ага, туй лиш сіє, добре. О, добре. О, пшениця. Пшениця ся буде молоти, супер. Сільрада ся вже строїть. За сільраду буде торговельний склад. А далі мені ся видить, мож потихеньку далі хижочки класти, ні? Чи може зачати вже з цього боку класти новий сурдик такий далекий? А в сільради можеш міняти. Покласти пак мій великий налог. Я поняв. На землю або додати людям. Що додати? Ось податок має високий покласти.
Коротше, у мене ніки така ідея, ось тут живуть люди, а я хочу, щоб вони тут були, ось був типа ще один сурник. Я тут кладу хижу. Буде в нього там один конець села, та й другий. Йой, любить мися. Це то далеко раз. Це раз класти тут. Добре, раз покладу тут. Так, бо сільрада ся довго буде строїти. Там читаво матеріалів на то треба. У мене ся потихо буде кінчати желізо. Айно. Скільки у мене там? 264. А сись що каже? 456. Я щось не розумів. Це то я щось не розумів? Так і є, недобрі. Угіль. Желізо. Гвіздяся роблять потихо. Добре. Koleżka się obracują. Pszeniczka się mele. Mele. Moja miła się widała. Pójdę na wesele. Тяжко мені це співати. Представ собі, що я файно заспівав. Не біда, виросте велика кушниця на всій сім землі. Факовська людовка. Ай, ну та я порозумів. Ай, бо тяжко мися в то співати, я ще нігде не чув. Так, люди кажуть, аж хибитим вода. Ото, видав, вже треба ще один колодязь скласти. Ай, 100%. Керниця туйся може покласти, наприклад. Тут якраз людям файно буде. Недалеко. І коло торговельного пути якраз файно. Ну, коло Бовтика. Так і нараз. Колодязик. Бо його треба класти скорше. І торговельний склад. Посунемо їх цяк в очереди. Ось разся сільрада, уряд ся раз дочинить. За урядом колодязь. А далі торговельний склад, а далі ще на хижа. Все, файно. Всяк буде добрі. Всяк буде добрі, всяк мені ся любить. Даже треба ся сохранити. Нова кушниця, сохранити, продовжити. Файно. А за ріком можеш щось строїти? Мож. І треба буде лише класти міст. Айно. А міст точно буду класти. Один сюди. А один сюди. Уповім чого так. Бо туйка є вапняк. І політушка, добрий вечір. То вижу, читав, стараєшся по-нашому писати. Но, туйка у нас є вапняк, а туйка у нас є безконечний вапняк. Та й ще народовище вапняка. Коротше, мені так видно, що треба буде раз сюди. У мене там кусь рибу ємат. Кусь рибу ємат. Рибальський тот. Кусь рибу ємат. Кусь єден. Може ще одного. Другого, третього. А й все мало не розумів. Тут написано об лежін, а воно не йде. Ну добре, уби лиш рибу й мали. А що з тою рибу дали робити? Може її сюди на цей склад даяк. Тут вижу, огірки ніко не бере, кабачки ніко не бере. Та тут кабачки гет. А може рибу? Лиш сушена. Може сиру рибу. Добре. Який боут буде продавати рибу? Малина щось не йде. Малина мало йде. Або кабачки ще суть туй. Туй кабачків не є, а малина теж є. Так і малина є туй, та й малина є туй, та й сю малину виверечи, а замість неї риба найся продає. Добре придумав. Нормально придумав, ні? Дай рибу продавати таку. Пак я так і вчинив, Никей. Туйся риба буде продавати, таку попри склад. А сись дотить третю лодь чинить.
А, то вже не треба. Нащо? 3 лотки вже суд. 3 лотки вже суд, то все, то не треба далі. А, він більше нічого не робить, добре. Так, що у нас там? Тут у нас пшениця. Тут у нас меле... О, мука, супер. Та муку теж треба продавати, ні? Капець як тяжко. Муку треба продавати. Замість чого? Що вимітувати? Малину гет виваричі. А замість малину муку? Геть огірки гет. Найся самі сидять. Мука май то, май треба. А де мука? Тут є мука. Добрі? О! Пішло. Сільрада є. Тепер туся місто маленько то опустить. Так, що у нас там? Ну, май потихо дайте, бо я за вами не встигав. Туся потихо чинить, цись. Строат, колодязь. Добрі. Файно. Сільрада. Так, первим ділом благоустройство. Треба коло сільради лавиці накласти. Раз. Друга. Сюди. Все, всяк файно. Сушену можеш робити. Ну, я бачив, там так і пише. Ой, господичку, як їм то закрутив. Там так і пише, ось можеш нараз сушену чинити. Айбо не треба, добрі. Най буде раз так. І лиш не знав, що тут їх пише аж троє, сись лише йде на роботу. Йо, як поти... А, 75 годин, ясно. Сись мені рибу наїмати. Ну, добре, рибу наїмати, бо на стройку я його не пущу. То цигінця уломить. А що б хотів никати? Хотів никати на сільраду, що в нас там? Радників ще можна нанимати, кампець. Населення. Економіка. О, платня працівникам, ясно. Платня різноробам, ясно. Податок на землю. Оба. Бабло? У сільраді можеш пак сезонну роботу організувати, аби, наприклад, автоматично із галаски зимов люди знімало гет. А як ото чинити? Я вижу, що в мене много ресурсів, або кінчаться желізо, а я його ніде не можу брати. Айно? Опції найму. Одного радника можеш попробувати знайти. Економіка. Той раз у мене такого ніч не є. То пак по тому буде? А, ну то треба радника. Ну то якраз глядаться якийсь. Що там бронікнуло ми? Ага. Ось достроїли керницю. Добре. На виробництво не треба. Найся вода лише людям набирати. Тепер у мене 2 колодязі. Один туй. Бо вже ми одного помало. Видко ж помало. Добрі. О, уже люди кажуть, аж пити, хибит пити. То тут вже є ще один. То може так і третій нараз упалити, це що? Добрі. Так, тут лише 2, а у мене 3 лодьки, треба ще когось. Коротше, мені треба більше людей. Най вже йдуть хижу класти. Вони раз будуть строїти торговельний склад, а по складу вихижу. А їм треба пити. Та йдіть, беріть воду. Дали у облачкові убраної будови уштімованої. Ага, оштуй, наприклад. Айно. Опції найму. Щось таке? То тут має бути. А то буде, коли в мене буде вже радник. Так розумів. Ну буду никати, як ото буде фунгувати. Так, требася не забувати сохранити. Де нам нова кушниця?
Сидять, спочивають, нікуди не пілуть. Так, тут можеш поникати то. Кілько людивня робить. Дітваки, то ясно. Безробіття 7%. 16% жін не мають роботи. Радник се не знайшов. А чого? Кось 17% жін... А, 7%. Безробітних, значить, одна жона у мене фактично без роботи сидить, а я не розумію, котра. І сюдись якось глядать, і сюдись в радник якось глядать. І ніч. І то та жона знає аж 2 вакансії в село і не йде. Ну добре. Так, це вже тільки червень місяць. У людей дали біда з водою. Хоч у панельові каже, аж води доста. І іде доста. Туйся набирати потихи. Та може то, може класти нараз третій колодязь. Десь туй. Десь туй, бо я планував далеся і сюди розширяти, і сюди. А ведь даже туй класти колодязь, а сюди хижі. Ото кіть буду вже строїтись усього бока хижі, та муся їм буде туй класти свій колодязь. І це 100%. А ще і сюди будуть за вапняком ходити. То має смисл туй організувати ще один сурдик. Файно. Так, у мене тут щось не сіється. Щось ся слабо сіяв. Тут йде пара, далі буде зась пшениця, далі булі, добре. Тут вижуш. Росте пшениця, супер. Тут вижуш, росте посоняк, файно. А тут щось... Орання пропущено, сіяння почти дійшло. А ко сіє, котуй. Марічка працює, де вона працює? Ану. Не вижу тя. Що ти там робиш? Десь. На польові нікого не є. Чого там ніч не росте? Йой. Уже липень. Як тут? Досіялося це не досіялося, я не розумів. Розумієшся всьому, Дако? Ну, тут дуже в нього чудний витоптаний центр. А я пам'ятаю, я тут попри все хотів ще якийсь склад на тачки строїти, це якусь таку біду. Транспорт і торгів. А, я хотів обуріг. Тут у нього є сіно. А нащо мені сіно було? Коням, ведь корові, от щось таке. Айно. Тут треба було обуріг класти. Так, щось я звідаш. Коні орють. До мене раз не є ні конів, ні волів. Мені тут можеш заказати плуг. Або де його взяти, не ясно. Бо тут пише нараз аж ніщо вола місти. А в мене ще не є волів. Дощ у вас паде? У мене ще нет. Як буде, то оповім. Так. Ага, а тут лише 3 тачки. То би видав, ще й тачкарню треба класти. Тачкарня. Щось таке тут було, помню. Олійниця дораз. Дораз буде олійниця. Хижа, далі обуріг, далі олійниця. Точно помню, що була тачкарня. Тут видав. Стайня, тачкарня. Дозволяє переміщення ресурсів 5 тачками. Но. Пі, паради. Тут десь має стояти туди. Тачкарня. Убо близько до всього. Тачкарня є, очереди. Уже скоро достроїть торговельний склад. Ну як скоро, вони лише почали.
Ага, родина бере себе бастівку води за раз. То точно мусить буде, кіть у мене там ще й на хижа. Ну добре, на сей сурдик гиби двох доста. А сюди буду класти новое. Ну, сесі поляся не орють, бо ніким орати. Не є ні конів, ні волів. Треба туди никати. Комора, ясно, склад. Не треба мені. А як никати? Кілько в коморіся стає усього. Ну, це повна комора, це не повна, бо я розумів, бо в мене тільки... Ну, вижу, малинася вже не стає. Малинася вже не стає. А чого? А в мене ся малина ще десь продає. Туй рибу поклав. Туй огірки. О, туй ся ще малина продає, добрі. Значить, малина йде. А як поникати це воно повне? Як, ну, як... Яко воно велике? Хтось знає? Муку де продав? Тут капуста, хрінь, кабачки. Чеснок. А я муку ніде не продав? Як ото? Так. Десь я дублюються сі, не дублюються, ні? Видав, треба... Прийшов час класти іще один болтик. Прийшов час класти ще один болтик. Туйка най буде у центрах. Бо він продавав, що мені треба. Муку. Мука в ся продає там. Посоняк можеш продавати? Самий. Видав не можеш. Що там було? Огірки. Чого в ня повно? Риба. Риба. Горох. Гороха в ня дублуду. Горох продаємо. Треба когось єдного сюди на роботу. Добрі. Чекай, що? Ти можеш собі додати ліміт на складі. Пак, ліміт, то ясно, сесі ліміти. Айбо, ну, він не може бути безрозмірний. Я не можу тут, наприклад, на цибулю покласти, не знаю, 50 тисяч, або там мільйон. Ну, у склада мусить бути якесь фізичне обмеження, ні? Що є то та церква? Туй здолі? Ну, туй можеш капличку строїти, можеш церкву класти. Туй можеш церкву класти, лише на церкву треба камінь. 1200. А у мене каміння не є. У мене такого ресурсу ще не є. Камінь, знаєш де? Десь тут було. Камінь не гинде. Той камінь. Його треба буде визбирувати, та пак буде. Сушена риба, сира риба, добре. Йдуть собі за водою. А води мало. Треба буде класти ще. Колодязь. А так, село Паранне. Мені ся любить, як воно ся получить у мене. Де там нова кушниця? Млин рубат, мукася чинить, муки на складах доста. Торговельний тотся строїть. Добрі. Під словом комора є знак питань. Ага, чекай. Комора. Туй. Угу. Робітники комори збирають зазначені ресурси, щоб мати їх в одному місці. Корисно мати комору поруч із крамницями. Додайте ресурс у список. Добре. Угу. Якщо нічого робити немає, працівники комори постачатимуть ресурси до користного. Ви можете клацнути купувати місцевих виробників, щоб активувати закупівлю. Коли кнопка кольорова, вімкнемо. Добре. А, бо тут не пише, яка, кількося в ній встає. Кількося в ній встає йде. Бурак? У мене є бурак. А він це десь продає? Не. Хрінь, кабачки, риба. Та тут замість риби будемо продавати бурак.
Бо він у мене є. А де бурак? Десь горі мав бути тут. Добрі. Когось тут робить? Робить, добре. Євня бездомний? Безробіття 0%! Ха-ха, вклав 50 тисяч, не міг провірити, чи наповниться. Ну, там мені видить, тож всього доста. Ну, я так никав по тенденції, видиш, що ж. У мене лише один раз щось було, що більше того було, як міхім. Ці малини у мене було 100 та й челени, мож хотіли би купити ще, а вже ся не стає. Щось таке. Добре, туйся продає. Ще не все принесли, видав. Огірки ще не принесли. У мене огірки суд. У мене огірків не є. Отки в мене будуть огірки. У мене їх в коморі не є. Та треба класти ще одну комору, значить, ні? А вецись замість огірків найпроде чеснок. Всяк туди. Значить, обмеження видав лише на CC айтеми. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось якихось лише 10 об'єктів можеш мати. При тому, що у мене риба, мука та й сонячник, вони гіби не людські. Вони у мене із всього, з ферми, із всього. Тут третього не є, а третя іся є. Та сись знайде. То іди сюди. Іди рибу й мати. А їх ще й ремонтувати треба. А, ясно. Та то туди йде геть сюди десь був. Бо їх ще треба ремонтувати деколи. Ну, туйся потихеньку жне пшениця. Никайте. Золота. Койсе. Олена Сильник. А, і це із цих. Із нової родини, що прийшли. Із нової родини, щося лиш приселили. Парадно, жіночка, робютна, нараз швидко, ож і сяка, здиня. То. Шиковна. Так мися любить, як вони витоптуть другу. Ну, і це, уповім, така новинка, яку не відів дотепер у якихось таких бавках. Ож, вони де ходять, та там стає путь. Місія це любить. Так, ту воду беруть. Ту воду вже беруть менше, значить їм сюди має близько, що логічно, бо ся так і посеред села, можеш казати, посеред цього. Добре. У них що росте? Гарбузи ростуть якісь, ото кабачки видав. І все що тут? Бурак, не? Косиці якісь, а тут у них є ззаду що? Тоже горох у них видав росте, не? Все горох, айно. Інтересно так, капець. Млин. Фунгує. А, я хотів ще тут, тачкарню, не? Десь ото ремонтує. Туйся ремонтує. І він щось ремонтує вже, процесове, добре. Одна тачка тут, одна стоїть, одна там везе. Глинася з неї бере. На що? Ага, сюди. Йой, тут ще закидь. Ся видав, всього року ся не достроїть цей торговельний склад із такими темпами. Скільки у нього желіза ся обстало? Дали 264, воно ся й не міня, це що? Не, усього 360 пише. Екзистують ще деякі симулятори села. Банішет. Ага. Ну, на предыдущому стріму ви теж за цю бавку споминали, за Банішет. Ще не знав, що то за інна. Риба сяємет. Туй хибить цьому анімація якась, щоб він там щось робив, бивать там сітку метав, що, бо він, ну, сидить просто. Ніч не робить. Просто сидить, але іматься риба.
Такое неінтересно. Усього очерета до блуду доста. Найде якось робити сюди. О! Появився сись. Радник один. Тепер щось можу май то, май більше штимовання буде. Тут сіно є, а оборога ще не є. Неч, буде діло. Так, що там із галаска вказалось? Так, тут треба щось придумати. Виснажена земля на цьому полі. Тоді тут буде сись, а далі буде, не знаю що. Льон? Гречка? Гречка. Тоді сись гід ще спочивати пак. Ні, то слідуючий гід спочивати. 74-й. Далі буде гречка, далі буде пшениця наново. Тут уже ся жне сонячник, далі буде гречка, далі перерив. Тут тепер ніч не є, а далі будуть коноплі, далі буде сонячник. Тут далі слідуючий гід буде зась пшениця, булі, ніч. Добре, нормально. Дай як з тим все розберемо. Баніше тися не любило? А чом тися не любило? Вона якась сильно інша кавицює. Уповіш, бо я за неї теж лиш сяк чув, а не бавив їм нігде. Третій ся не гляда трубітник. Що за робота? О, керувати сезонними роботами, ту є, все одно. І ту земля виснажена, ну кампець. То треба зась пар, а далі будемо видіти. Сезонні роботи то туй, наприклад, буде. Айно. Чекай, ні, все. Під час сезону 3, поза сезоном 0. Добрі. А сезон... Ага, то значить... Так, чекай. Туй у мене з цим сезоном, ось, наприклад, у зимі рибу не ймати. Значить, січень, лютий та й грудень не будемо ймати рибу. Добрі. А куди вони пак будуть йти? Будуть йти просто різноробочими пак, айно? Так ми ся видить. Туй сезон не ясно коли. Ну то ще треба никати, як воно буде. Не знав. Пшениці доста. Пшениця ся на муку моле. Супер. Мукася сюди носить. Супер. Мукася продає. Туйся раз лиш бурак продає. А мукася не продає. Чого? Що люди хліб не печуть? Це що? Люди добрі, ви хліб не печете? Туйся мука продає? Ні, туйся продають лише огірки. Гарбузи? У мене не є гарбузів на складові. У мене не є гарбузів на складові. Як це його не продавати? Муку продавайте. Муки у мене доста. Кабачки. Кабачки у мене теж не є на складові. О, гороха повно. Значить, гороха даємо сюди 500. Капуста 400. Найся продає. Значить, замість кабачків най буде капуста, наприклад. А тут що? А, туйся все потихо продає. Добре, най буде. Туйся все продає з цього, що є. І туй раз ніч це не продає. Ну, най буде. Вже як є. Або нігдеся, значить, мука не продає. Туй не вижу. Хоч десь мука продавала вже? Не розумів. Ще ні. Вони муку просто принесли на базар та і все.
А у люди виткіть мука дома. Вони зерно не садять. Це вже жовтень місяць потихо. Йо, ей, бо сисі довго строат, господичку, та мені може... Що мені зробити? Муковня доста. Єдного гет. Найде на стройку. Кітник десь більше не глядало. Ту єдного доста коваля. Раз. Ту єдної доста на очерет видав раз, бо в мене ацяк того. Даже її тепер не треба. Кіть файно подумати. Тут двоє галасять доста. Тут єден ремонтувати пак буде, ще не прийшов, ще не ясно ко. Сися не знайшов. Тут двоє, добрі. Йой-йой-йой, до того обурога ще далеко. Так, що там пише м'ясо на горчиці? Я йому ж мав швидко поставлено церков, но не було дрова, та мусив їм швидкі строми на мапі порубати. Ну, такое седа коли стає? Екологічна катастрофа то ся кличе. Так, і всі вже урожаї позбирали. Виткіть у них тільки муки. Мукася нігде не продає. Сисі завезли муку, або ще й не продавали. Сисі нет. Сисі завезли муку, або ще й не продавали. Лиш бурак ся раз продавав. Так, тут різноробочі, добре. Вода є, добре, з водою проблем не буде. Раз. Або айно, сюди їм далеко за водою ходити, та вони за водою сюди ходять найбільше. Та зато сись пустий, а всьому ще й повно. Та як буду тут класти сурдик, ще один. Та за водою будуть ходити вони раз сюди. А це що кладу? А, тачкарню, бо у мене було 5 тачок, а не 3. Що з 3 тачками на сякое село. Я не розумію, як вони тепер газдівством се займають. У них кілько? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У мене 12 хижів, а 3 тачки на все село. 37 чоловік. Капець. Фоч старий нам зайшов. Серус, здоров. У нас тут нова кушниця потихенькося розрастать. Неяке що в нас є. У нас вже 13 хижів, айно? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 хижів, третя на очереді. Вже у нас вже є 37 чоловік, найся не приказує. Лиш потихеньку кінчаються гроші. Споза того, ми тут вже строїмо торговельний склад і будемо виціть дещо продавати. Так вижу, що у нас доста читаво є сонячника, туйня 1000 почти, туйня 300. Щивня є риба, бурак. Та буду продавати потихо, бо треба ми гроші, бо гроші йдуть. Я годен заробляти лише на налогах із людей, а видатки в няникай. 795 кільтується регулярно. Я тепер у мінусові. Минулий рік мінус 640, цей рік мінус 500. Я сяк докіть вийду на нулю та обанкручуся. Коротше, з чистим многом роки. Ну, я ся сохраню. Жберегти. Нова кушниця. Ну, треба мені, коротше, думати з ту торговлю, що робити. Як, щоб продавати майна хосем. Всі мають рибу. Рибу продавати мож, теоретично. Сюди мож, правда, тут лише 3 лодьки. 2 з них ще й не ходять. Нікому тут ремонтувати.
Построїли хижу, супер. На експорт. На експорт у нас буде йти риба, сонячник, мука. Айно. Тепер, що нам сюди треба? 500. Ні. 300. Ні. А як ми поїсти айно? А, сяк. Сонячника 1000 продамо. Мука дасть jednych 500. Так ми ся видить. Тут ми треба управляючого, 2 робітників. А кого то був? Раз із стройки одного заберемо. Може якось знайде сюди. Всі вже почали класти ще одну хижу, а буде ще одна хижа, значить будуть нові люди, більше робітних рук. Айно, і це іпенто та бавка, що ми бавив на прошлому стрімові. Тут продовжуємо бавити іпенто то село, щось ми зачали туди. Іпенто то село, щось ми зачали туди. Кличеться нова кушниця, тут у мене вже много чого є, тут у мене є кузня, тут у мене є комора величезна, де є приповно ресурсів. Йой, та тут можеш ще й горох садити. Або сюди треба тут і продукти перевезти, ні? Постачання. Працівник в руках. Різнороб в руках. О, вони сюди щось несуть. Значить, чого у нього много? У мене много муки, сонячника, гороха, бурака. Та можеш з цим продавати. Горох туди ще треба дати. 400, наприклад. Купувати у місцевих виробників. Супер. І бурака. Тут 400 впалимо. І теж бурак будемо продавати. Бо риба, мука та й посоняк і все то, що в мене ся вироблять на фермі. Що я можу продавати гиби із села, із сільради, можна так казати. А бурак та й горох на фермі в мене не росте. Ото я купую від самих людей. Вони на газдівстві садять цей горох та мені продають на село. Чи буду йти в кушницю у неділю на праздник? Сей неділі ні, не можу. Ну та який праздник? Війна у нас. Я пак прийду в кушницю май потому. Треба ми. Або на сесі виходний не можу. На сесі виходний мав маленько другі плани. Так, сесі угель тут чинять, все добрі, єдного коваля нам раз точно доста. Так, тут сесь потихеньку ремонтує, ага, тут є. Микола Гамалій ремонтує тачки. Тачок у нас раз лиш 3, а буде 5, бо я й тачкарню покладу. Що то за праздник? У нас на святу неділю так се рахує День села, можу поїсти. Май великий праздник у кушниці. Просто май великий праздник у кушниці. Так, вижу, люди щось муку не беруть. А у всіх людей вдома є мука. І у кожній хижі, де є мука, а нікої не купує. Туся продає мука, ще й ніко не купив. Туся Туся ще має продавати. І Туся продає мука, ще й ніко не купив. Не розумію, як це фунгує. Ну, най буде. Капусти вже не є. Капусту туди можеш збавити. Капусту розібрали, чеснок. Добре. Робітників тут уже єден. Та давайте заберемо стройку ще одного. Та найде сюди. Прийде? Карта світу. Наше місто. Немає існуючих угод. Немає діючих. У вас немає торговельного причалу?
Ага, то це мені треба лодями? Це... Чекайте. Це мені треба на лодьках, значить? Це як? Це мені порт треба класти, це кигалиба. Торгівля і транспорт. Торговельний причал. А сяк не можеш? Це мусай... Аж много муки та можеш і продавати другим селам. Пак, ай. Ники, я вже поклав тільки муку. Ож продавати. Даже не 500, 1000 палю. Продавайте. На. Бо муки в мене буде доста. Туйся потихеньки воно меле. Пшениця в мене ще є. Булі будуть людям. О, булі. Булі. А буліся в мене тут домак не задержують. То можеш їх продавати. Ой, не 5500. Бо ники, у чим проблема? Почитай про торговельний причал. Треба. Торговельний причал. Збудуйте торговельний причал та найміть керівника, щоб мати можливість укладати річкові торговельні угоди з іншими містами. Постійні працівники займаються завантаженням та розвантаженням торговельних байдаків. Додайте товари до списку на експорт, щоб зробити їх доступними для продажу. Товари на експорт, ще навіть так. Товари в цьому списку будуть доступні для... Ага, товари в цьому списку будуть недоступні для міста. Якщо видалити їх зі списку, їх знову можуть використати на потреби міста. Порозуміємо. Ви можете визначити товар у списку як одноразовий запас, натиснувши відповідну позначку праворуч від нього. Щоб укласти торговельну угоду, відкрийте карту світу та клацніть на місці, що вас цікавить. Для укладання угод потрібно, щоб їхній гонець наразі відвідував ваше місто, або ваш гонець їхнє. Ви побачите список ресурсів. Майте на увазі, що річкова торгівля призупиняється взимку, коли річки вкривають кригою. Добре. І сам поняв. Айбо, як ви ці гонця тепер загнати? Мені треба керівника теж, ні? Збудуйте торговельний склад та найміть керівника, щоб мати можливість укладати торгівельні угоди з іншими містами. Постійні працівники займаються завантаженням та розвантаженням чумацьких вузів. Ясно, значить мені треба керівника, а він мені щось, не глядать. Я вже давно глядав у керівника і щось, я його можу заставити бути керівником. Ще його не є. Може і без лоді. Там є села ріков, а другі земльов. Із цими може земльов видав. Немає керівника на торгівельному складі. Деркачі, немає торгівельного. Ага, ясно. Із цим, із Паютином та із Барвінковим може по воді. А з Деркачами та й Балаклієв. Ага, добре. Та треба мені керівника, він це не глядать. Кий біда. Дайте мені того. Може прийде родина нова дораз та щось помінять, ні? Це може вони не будуть хотіти жити в такі хижі на крайові. Там село, що майблизько є земним путем. Айно, я на нього кітнажити на назву міста на карті. Та я вже вже поникав. Туй, Бакалія. Балаклія, перебачте. Це майблизько є 8 днів від ньому. І Паютиному 4 дні, або то ріков треба. А на то мені ще порт класти, то довго. Так, никаємо. Код нам прийде жити. Код нам прийде жити в всю файну хишку. Код нам прийде жити в всю файну хишку. Ще ніко? Точно прийдуть. У мене в селові файно. Води доста. Супер. Я би ту ще одну хижу покладу, а далі вже хижі туйки будуть, бо я хочу, бо в мене сюди була файна уличка така, і з двох боків хижачки. Назва сіл реальні, вони є в Харківській області. Вірю, бо я знав, що це... 40 чоловік. Все, зайшли. Давай никати. І все.
І все люди дві йдуть. І все родина заселяться у моє село. У нову кушницю йдуть нові люди, у нову кушницю йдуть нові люди. Буде їм ся ту й любити, будуть вони ту й робити, буде їм ся ту й любити, будуть вони ту й робити. Класно. Боже, так ся радуває, би не знати що. А ну, котуй мене. Віз іде, добре. Значить, родина Литвинів. Литвин у мене живе, значить їхній пра-пра-пра-пра якийсь там внука буде урядовий робити. Іван Литвин та Ірина Литвин та їхній малий 15-річний син. Welcome to the нова кушниця! Пойте глядати роботу. Ніхто не хоче побути керівником сюди, на торговельний склад, будьте добрі. Тож ви сюди позносили ресурси у то фосо, або мені треба керівника. Фівникові дати більше платні, а як ото? Різнороби, працівники, платня 120%. Це найдеся. Так, то. І це все супер, або мені треба піти водички собі ще взяти. Вони собі найту і потихеньку ходять, а я буду за 5 минут. Що? Кажете, ось музика вам ся любить? Мені ся теж любить. Ну то що, дали ми май велику зарплату сьому. 120%. Або щось раз не помогло. Стівка. Ту їм помню, пуд не мав був. Або то вже давно та й неправда. Та не є. Сесі продуктів наносили, а аби їх продавати, то треба... Та що за робота? Тать пуднявим платню, та... 130. Пойте, дако. Сіде роблять нові. Відпочивай, не працевлаштовано. Іване, Іване! Що, не видиш? І сися ніде не робить. Я вас прошу, що за робота? Ще розумів, на стройку може якось не хоче йти. Хоч
хоч уже ся строїть тачкарня. Ну, і це Ірина, нова, йде на роботу, добре. Сього раз не мусить, може. Це він тут ремонтує сесі лоді. Ремонтує, видав. Та й поклав йому 130% зарплати та й не глядаться ніяк. Іване, іди робити. Та серйозно, все, вона вже робить, а він іще ні. Іде купувати дерева. Ну, я ти кажу, а робити ко буде? Ой, тяжко з вами, тяжко. Ну, тепер у мене там на складах уже повно всього стоїть. О! О, Святослав Архипенко, супер, все, йдемо. Відправити гінця. Йой, то ще й гроші коштує. Кампець. Все, я піднімав налоги. Я мушу піднімати налоги, у мене ся кінчають гроші. Мені треба май повну хиж. Согласний, Ніки, вони строять тачкарню. Все, я кладу хижі. Я так 3 за шором тут покладу. Що? Гвіздя вам хибить? Та тут є один, най робить. Він тут лише гвіздя і чинить. Вам більш ніч не треба. 40 чоловік. Глядав роботу 3, 2. А вони не будуть тепер рибу мати. Зима, ні? Так, що у нас тут? Добре, муки вже 0. Попродавали. Посонячник є, а посонячник... Посонячник можеш продавати гет. А той мусить мені он 2. Видав раз треба. Посонячник йдемо продавати гет. А то за 4 н аж буде. Кой то це верне. О! Юй! Все, так, тихо, пауза. Все, тепер треба думати. Мені треба купувати желізо. Ні? Що треба повну хиж? Можеш си заказати хижу? Ха-ха-ха. Та дораз буде. Над карту... Айно, вижу, прийшов якраз. Так, мені треба купувати желізо, а продавати муку. Що ще можу продати? У мене ніч такого не є, що він хоче. Мед? Мед? Ту й пасіку мож буде уліпити. Класно. Уліпак мож буде продавати. Сушену рибу мож буде продавати, бо в мене раз не є. Булі. Мож і буль продавати. Айно, супер. А мені треба в нього купити желіза. А ведь такий сесі? Можеш купити такий готовий сесі? Ні, мені видав майвигодно купити желіза. 500. Це 700 даже. Всяк. Фух. Успіх! Желізо пішло. Айно. Та, ні, я більш ніч купувати і не буду. Я желізо, ну, та, айно, може... Куплю у нього вже готових.
готового гвіздя. Хижіся вже кладуть по тих. Обуріх хуйня є. Не знав, на що мені обуріх. Я не пам'ятаю, на що його клав. Так. Тепер. Убися займати фермерством тим. А сьо, сись гонець дали що? Сись гонець дали що? Най він там сидить? Це що мені з ним робити? Його виціть можна як забрати, це мені треба у деркачі ще одного загнати. Це мені раз доста з єдним варошем. Айно. Сіно на корови, на коні. Бо в мене раз не є ні тих, ні других. Де ото? Виробництво. Сушарка, то на сіно, добре. Корівник. Свинарник, вівчарник. А де то? Туй. І все треба орати. Орати, та треба мати воли, авать коні. Значить, мені треба стайню на коні? Улійницю ми треба буде точно. Улійницю. Улійниця тут такою може ставати. Ту їм хочу. На складовий... у нього тут, видиш, не є такої гвіздя. Він виробляє гвіздя, і воно так і нараз іде на стройку. Ож, є такий складик. Воно десь тут було. Ож є... є комора на їдіння всякое, а є склад на таке шиліякое, що не їдіння, або треба його десь скласти. Складик теж би треба. Складик покладемо видав туй. В перспективі нам його треба буде. О! Прийшов торговий агент. Привіз гвіздя. Та й желізо. А все желізо та гвіздя треба видав буде на цьому складикові держати, пак, ні? Воно тепер у мене, ні? Прийшло мені. Желізо 774, добре. Тут і... Та й сих 500 прийшло. Добре. Ось воно йде. А далі мені треба буде муку вивозити. Муки у мене вже 0. Чого? Муки у мене тут вже не є. Все, мука ся кінчила. Я муку всю продав. Ха! Все, я муку всю попродавав. 30 це тут вставив. Так, там тачкарню строїть, ні? І все на тачки, бо їх було більше, ну. Ага. Місто на склади. Та то віддав сюди треба буде. Попри хащарню. Теоретично, воно там недорогое. Можеш ще один склад сюди впалити, такий простий склад. Вони вже тачкарню поклали фактично. Все, тачкарня є. А тепер ця стоянка тачок піде гет? Це як? Треба мені сюди ще челянника. Ну, все, найся кладуть хижі, бо мені хиблять мені робочі руки. Із мукою якісь проблеми. Чуть ниже панелі пишеш
Місяць. Що? Так, чекай. Не вижу, на якій панелі писало. Ну, муки не є. Не встигаться чинити. Пшениці вже не є. Айбо у людей мука є. У людей мука на себе є. Всіх доста. Я просто не знав, видкіть у них мука, кіть у неї не купують. А ні, туй купували 10, добре. Туй не купували ніч. Бо муки не є. Туй рибу купують, капусту купують, добрі. А ні, лише рибу, капусту не беруть. Туй лише горох. І все не беруть муку. Що то за кінь над мапкою? А, то там торговий агент був. Де є? Ага, це значить, ошконик прийшов тот. Ай-яй-яй. На стоянку треба си змайструвати тачки. Склад, а комора не гумійові. Пак, айно, та... Я знав, що комора не гумійова, бо я не розумію, кількося в неї стає, мені це ніхто не оповів. Тут на неї ніде не пишу, кілько в нас, ну. Яка в неї місткість. О, тачком заказали, бо тут ще нікого не робить. Гонець із... Так, стоп. Гонець із Деркачів прибув до нашого міста. Добре, вони продають сіль, все. А що я їм можу предложити? Малину. Я їм можу продавати малину. Баніше то було так, що потім аж у тебе ходили дашто продати... Ну, то якраз прийшов із Деркачів. Я би їм дещо продав, а у мене ніч не є, у мене не є ні пшениці, а у мене є гречка. Є в нього гречка? Є. Гречка, то туди-сюди. $500 гречки. 490, значить, не 500, а лише 400. Що в нього є ще? Бурак, горох. Сонячник у нього є. Їм не треба сонячник. Не треба їм ніч. Малина. Кампець. Малина у нього не є тільки. Малина. Купувати у людей. 500. Що не йде? Горох не йде. Тут горох гетвицить. Горох ніхто не хоче купувати. Продамо їм малину. Та більш ніщо. Олій! Вони хочуть олій, айбо... То ще... Айно, на худобу мушу мати стайню. А то... Де було? Туй, стайня, не? Коли ви купуєте коней з інших міст, їх буде призначено до найвільнішої стайні. Впевніться, що матимете достатньо працівників, корму та води, коли прибуде торговець. Добре. Ось це що? Вози дозволяють ефективно переміщувати містом великі вантажі. Після закінчення будівництва нового стіла можете замовити новий віз. Поняв. Коли ви купуєте худобу з інших міст, її буде призначено до найвільнішого корівника. Упевніться, що матимете достатньо працівників, сіна та води, коли прибуде торговець. Кампець, то і все тяжко. Ага, це теж добре зауважив. А ну, чекай.
Бо у мене теж такі дуже дрібні інтерфейси. А, є тут таке щось. 130%. Або мушуся перезапустити. Мушу перезапустити бавку. Худоба то маржина всяка. Поклавим елементи інтерфейса на 130%. А ну будемо бачити, як воно буде. А ну. А чи зафунгувало? Все стало таке досить крупне. А що б хотів читати? Виробництво, свинарник, курівник. Айно. Тепер, а ну, видко текст тепер. Нормально май? Май ліпше? Це тяжка бавка на мій комп'ютер чогось. Так. Що кажете, там, де вказує поточний гід, та чуть ниже писало, що не є якогось ресурсу. Не можеш придати. Туйка? Кості, йди геть. Не продати. Так, чекай, стоп, де то було? То ми маємо йти туди, де торговля. Я не бачив, де то було. Експорт малина, добрі. Зайсем радий. А що щеся буде експортувати? Мукивня мало. Гречка теж десь туди мала йти, не? Гроші потихеньку втікають. Місцевий ринок експорт 192 заробив був. Пару раз указало, ага, ну та добре, я за них радий. Ось указало. Ну, давим елементи інтерфейса майна крупно, тепер має бути добрі. А от як мінімум має бути ліпше. «500-600 людей. Ей, бо то у тебе мало бути село. Бо в мене никий. 40 чоловік раз. То вже їм тяжко. Вже місяць тяжко жиє тут. Потихося строїть. Все добрі. А як робити сушену рибу? Воно автоматично пак найде трьохку і зачнеся сезон. Сезон ся зачне у березньові. То вже дорос. А ну треба буде загадкувати. Де там нова кушниця? Так. Йо, можеш мати много. Ну. Та й у мене не аж дуже сильної. То буде меникати. Я пак буду авать графіку скручувати, авать що. Так, якся тут продає. Того року ся продавав чеснок, малина, цибуля, горох ся не продавав. Добрі. Ну, а ну, лютий ся кінчать потихо. Зачинається березень. Треба никати це, воно автоматично
зачне глядати людей. О, вже березень. О, почало автоматично глядати людей. Фунгує, супер. Так, хижочка. Вони так ось вержуть на другу, третю. Хтось сюди прийде. Вони йдуть слідучу класти. Тут у мене кусь один робить. Тачки зробив. Не порозумію. А що тут дали лише 3 тачки? А що мені з цими робити? Перетягніть на іншу будівлю, щоб перемістити. Куди треба тачку? Ай, ну, шмарець місяця зачав уже, видиш. Так, що в мене із цими полями? Так, єно буде пустоє. 3 будуть пусті, але ж на іному буде пшениця. Тяжко буде. Це треба нове... так, стоп. Треба нове поле класти. Включити поле, пшеницю садити, добре. І ще одне поле може туй. А вать де? Бо туй всі спочивають. А вать ту ще одне поле вгачу. А кілько полів можеш наєнно мати всьому? Льон можеш садити. А я ще встигну, ні? Що не встигнуть ще посадити щось. Мало тут встигнути. Коротше, періодично слідкуй за панелькою. О. Немає потрібного ресурсу для експорту. Малина, добре. А то може єдноразово було вчинити. Все воно є, айн. Населення і гроші чуть ниже приходять повідомлення, типу подумали. Ай, ну тут якраз було. Ну, у мене раз самі мінуси. То треба щось на експорт далі продавати. О, у мене вже 47 чоловік. Значить, вже сюди родина зайшла якась. Юй-юй-юй. Туй онь 5 зайшло, ще дітваки. А я їм можу налог на землю маленько підкрутити. Не? Піцицько. Перебачте, ось так, бо, ну, мені треба гроші, в мене раз дуже слабо все. Покладемо тут ще 2 поля на на пшеницю. Та я можу і 3 класти. Скільки я можу того робити? Много? Ні? 3 людей на рибу будуть йти. Той раз з цього ресурсу більше доста, з цього одного той доста, одного коваля мені доста. Тут буде построєний складик, тут буде ще один складик. І все спочивать поле, і все спочивать. Тут росте пшениця, добрі. І тут теж буде рости пшениця. Добре. Все вони засівають всяке.
прийшло було лише за муку. Ось я то. Клади туди, кілько встигнеш засіяти. Ой, то треба нараз туди щільно. Лиш не кажіть мені, що поле в мене не файне. Нормально. Тут теж пшениця, добре. Ну, надіюся, що вони то встигнуть засіяти. Ось дали пак спокійно помолену муку. А пак воно буде десь на складикові у мене. На експорт. Та й будуть паради. З тими контрактами з чимся не дуже розібрав. Це тепер мені треба виладити сюди мого гінця і поникати, що я їм можу продати. А якби я їм щось продав, то мені треба б у мене що було. У мене раз на складові достану. Не густо. У мене тут ніч не є. Риби почти не є, муки почти не є. Даже цього сонячника в нього вже почти не є. Туйня 1000, бо то треба построїться олійниця, та буду вже продавати на експорт олій. Все встигне засіяти, а все поникав. Покладь дзвін у честь того лінюха. Старої кушниці. А як покласти дзвін? Ош. Сякое? Гріб му покласти, чи що? Ти за що кажеш? Йой, мені би і школу пак класти. Аж капличку можу покласти. Так і туй у центрові села найби була. Нє? Туй файно буде. Туй покладу капличку. А колний лавицю. Ще одну. Де там? Це який дзвін ти казав? Альтанка даже. Йой. Шипшина. Дзвіничка. Туй. Сміхе. Добре. Кладеться друга хижа, прийдуть люди. Добре. Так, ся зоряна ніде не робить. То не діло. Тут троє. Добрі. Тут один. Добрі. А я можу ще лодки? Не можу. Лиш 3. Лиш 3 лоді можуть бути в одному сьому. А я можу покластися ще один такий порт. Ну, не порт, а й риболовню. Та... І там ще троє будуть гони робити. Туй, наприклад. Майдулі ріков. Туй покласти. Виробництво. Риболовня. Де було? Або то видав я дуже пилу. То я видав дуже пилу. Раз. Требася ліпше з землею розібрати. Сіє, добре. Встигаємо. Тут вже росте, тут земля спочивать. Тут буде пак гречка, тут буде льон. А може замість льона нормально булів палити. Айно. Воно все дуже інтересно. Гречку ніхто раз не бере. Гречку можу перемістити на локальний ринок. Сюди, наприклад. Гречку і так там ніхто не купує. І бурак ніхто не купує. То мені треба за тими контрактами. Коротше, і торговлю все треба розбирати. Ну, тут теж треба покласти все сезонне.
у сезон 4, значить січень, лютий та й грудень об 0. Все, порядок. У мене волів не є. Де б мені воли взяти? Сюди зараз ще одна родина прийде, вже в мене 48 чоловік живе. Йо, як файно. Так, що там вода? Туй повний. Сись повний кадуб. Сись нормально. Застає раз. Раз застає. Туди кіту вже хишки будуть, та мені попри ці хишки треба буде теж болтик покласти, бо в ньому щось продавало. А туй. Сяк. Щося буде продавати. Буракся буде. Ану, що купують люди туйки? Бурак горох. Цибуля, малина, чеснок. Мука, капуста, горох. Що в мене є на складові взагалі? Риба. А рибу купують? Не дуже. Ні, беруть. Та можеш туди-сюди теж і рибу покласти. А ведь рибу на експорт. Що в нього в коморі ще є? Муки вже не є. Це найбубила мука. Просто 500 палити менше мало. Капусту від людей беруть, горох. Найбуде горох. Та й нормально раз. Ну, сюди ще одна родина зайшла. Вже в мене 53 людей. Волів мусиш купити в сусідніх селах. Айно, все розумів. Так. Що? Хиблят робітники, та найдуть. Як хиблят робітники? Та перше мися нові люди заселили. Йой, гроші втікають страшно. Мінус 119. Як заробляти гроші? У мене є 1000 сонячника. Ясно, треба мені 2 воли десь знайти. То мені мусай туди єдного виціть. Ну, найде таку на роботу. Що вам хибить? Далеко вам? Зарплату вам підняти? Найде. О, зарплата ся підняла, нараз побіг. На 5 достає одного-двох. Ну, тоді у мене 2 якраз. Ну, найбуде 1. У мене є 1000 сонячника, та я си так думав, що можеш заганяти сюди гонця, та щоб він щось наторгував з тим сонячником, ні? Ну, мені це звучить досить логічно, ні? Бо мені раз більш ніж що продавати. Фу. Та я б радий зробити великі налоги. Ну.
А ну, це не виженуть мене з села тепер. Третя хижа ся кладе. Лиш би челядь не вийшла на Майдан. Ну. Та будемо никати, як воно буде. О! Гонець прийшов. Вони продають всяку херню, а що вони купують? Пшеницю, гречку. У мене є гречка. Можеш їм гречку продасти? Можемо гречку продати раз. Бо більше з того ніч не хочуть. Яйця, олій, малина. У мене малина не є. Уже не є. Ну, капець. Риба, сонячник, їм то не треба. Яблука. О, треба сад. Зарплату йому бав. Ліпше олій продавати. Я розумію, айбоники, у мене ся на олій ще лиш буде строїти олійниця. Дораз то тася хижа докладе, далися буде строїти олійниця. Видиш, в очереді. Мені раз треба було просто робітників. Та прийшов сись. Купувати ніч не хочу. Будемо продавати малину та й гречку. Гречки можу лише 400 продати. Ай. Малину ніч не можу продати. Капець. $490. Все ще принесуть. Все, та я на гречку вже... На гречку вже пішло. На гречку вже пішло. Залишилось днів. А більш нічому не можу. Угіль 8000. У мене що в мене з углем? Можемо угіль продасти, у мене 3000 є. О, я му ще й угіль продам. Хоч 2500. Продам уголь. Ну ясно ж, ліпше олій, зарплату убавити. Ну, зарплату як... Ну, різноробам 90% уліп. Зірка не є вдома. Я йду на вулицю огляду. Так, добре, значить... Рибарям хотів їм ще убалити зарплатню. Туйка. Бо встигли затирхати на 5 угля. Затирхали, никай. Нормально. Гінця вже не є. Експорт. Це вони йдуть сюди за моїм углем. Айно? Добре ся розумів. Та мали б встигнути. Я щось цьому дуже зарплату був підняв. Добре. Так, требася сохранити. Це дуже важно не забувати, бо всякого сього настати. Мене Frostpunk навчив, що треба знати сохраняти. Так, хижу почти доклали. Добре. Хижу доклали.
Далі вони йдуть строїти якраз на літо-то. Можу в складах хранити. Бо тих складів у мене раз не є, один буде туй. А ще треба ми буде ще одну комору видав. Це не треба буде. То раз не ясно. Знав точно, що сонячника можеш сюди давати хоч півдруга. Ні. Сонячник ми в ці заберемо геть. Сонячник піде нам на склад. Сонячник ніхто не бере. Ми з нього будемо робити улій. Ну, ще до хижі ніхто не прийшов. Шкода. Щось ніхто не поселив, ну то вже скоро. Так, один робітник, один. Так. Я лише не розумію, Юрку, може ти знаєш, це є у цій комори, ліміт місткості. Мусить бути, а який він, я не знав. Та я не дуже вижу, який товар має ходовий. Вижу лише у окремих болтиках. Оштуйся продає хрінь, капуста та й риба. Туйся продавало мука маленька, горох, бурак. А в ці цілком так не видко, що має йшло. Не є, ось я тут можу йому палити там 5000 сонячника, та й підемо. А там мені всі в коморі сонячник взагалі не треба хранити. Його виціть мож... І тут його не треба. Мені його треба буде виціть геть. Вони його виціть самі візьмуть, ні? Вони ся догадав, тож виціть треба сонячник сюди пак буде возити. Та і вони догадалися виціть його брати. А чий? Вони тут назбирали вже води та й сіно волам, а у мене волів не є. Ха-ха-ха! Нігде його не досягав. Гонно бити, ж не є раз такого. Хотів їм на рибу покласти ще одну сесю. Бо раз видав нікому буде. О, нова родина! Єй, нова родина заселилася. Супер! Різноробочі, вже нараз пішли щось чинити. Уже 57 чоловік. Є, бой! Тепер у мене склади будуть, капличку вчиню, а далі ще на хижа туся буде класти. Склади будуть туй, всякі такі. Туй якось щось грузить видав. То йдуть геть. Що сьогодні забрали? Видав муку, гречку та й угель. То видав вони, ні? Мусить бути. О, у мене ся гроші доплюсували. В мене плюс 20! Я вийшов у плюс! Розробник планує живітність продуктів без казили часом. Ой. А щоб не міг на складове мати 1 мільйон того, я розумів. У складах 10 тисяч? У мене раз такого не буде. Червень місяць у мене буде раз пшениця, 2 пшениця, 3 пшениця, 4. Коротше, у мене цього року сама пшениця, я буду муку продавати. А далі олій. А люди їдять рибу. Це поле просто цього року спочивати. Пак на другий буде буля. Тут гречка. Тут коноплі. Ще не знав, що з ними буду чинити. Там пак цуря якось буде чинити. А на цих полях треба буде никати, що буде. Треба буде видав много сонячника, на другий гід посадити, бо пак з нього олій чинити. До 200 можеш убавлятися ти за що? Ось 200 людей у мене в село вибіжило. Це ти за сесі, за продукти.
Кітєм у плюсові та гибай до корчми. У мене ще не є корчма. Я вже в плюсові, у читавому плюсові, а корчму ще не мав. А де ото ся робить? Транспорт і торгівля? О, стоянка тачок. Мені все треба було, айно. Бо в мене тут тачки суд. Стоянка тачок. Де б то було? Де класти стоянку тачок? Кемпець. Тут десь. Коло тачкарні. Нерівна поверхня. Сятили бистися. Та сяк туди покладу той. Качаш уже гроші? А, за гроші? На корчму є людей много. Та в мене тепер 50 семеро, а там буде видко. Так, що стротлю? О! Улі, люди добрі. Глядав ту роботу троє. Перший йде. Супер, все. Йдемо улій продавати дораз. Так, сюди туди може буде верече ще одну комору, ні? Десь тут такий. Убися в ній продукти хранили всякі. Авать склад, авать що. Йой, я склад поклав, а на складові то треба ще казати, що угель туди 10 тисяч. Дрова 20 тисяч. Солома най буде 10 тисяч, може треба буде. Та й що ще? Сонячник най буде 5 тисяч. Ні, нащо мені сонячник той? Сонячник я буду на улі. А, ні, треба. Вони може виціть будуть і то-то. Сонячник 10 тисяч. Якось ідем на складові най робить. Що м хотів? Сі капличку кладуть. На склад когось щось буде звозити. Та й сей склад. На цьому складові най будуть дрова 10 тисяч. Та й теж деревина 20 тисяч. Ож вони кіть вироблять більше, та вони то на склад понесуть. Так розумів, ні? Айно, вже сюди угля переношувати зачали. Щось не вихосновує ковальом. У тачкарні можеш мати 5 тачок, та ще си змайструй. Ага. А ось вони туй будуть, айно, бо я... Ага, туй стоять, бо мені ся відділо, аж тачкарня просто чинить тачки, а десь їх треба мати інде, ні? Так, я зась у плюсі по грошах, мені се любить. Так, кажу, то ж води хибить. Ні, води доста, просто ходіть за ним. Не лінуйтеся. Вода близько, ту я не, але... Так, уже улій чинять потихо, супер. Тот улій десь треба буде держати. Давайте на експорт будемо улій 3000 упалимо. А нам на однушній складик теж улій треба. Най буде 500. А будеся продавати улій туйка. Де? Не вижу. Улій, добре. Супер. Тоді у мене потихеньку вже ся варить улій. Маленького буде туйка, ось на однушній ринок, а многого буде на експорт. Значить, цей сонячник. А як можеш перемістити ресурси тачкою? 900. Сюди. Добре множив?
Ні, не добре нажав. Ні. Як це відмінити тепер? Бо... свистатися. Най вже везуть. Я не знав, як ото відмінити. Так, чекайте, мені треба на 2 минути видійти, у мене є срочне діло. Всі собі потихеньку ходять, а я дораз буду. Так, туйсьме. Там, коротше, мацуруня би вискочив у озеро. Так, щося стало. Тачкарня має плюс 5 міст, а на більше треба класти стоянку, там по 4. Но, та якраз, Ники, туйня тачкарня, 5-ся чинить, а туйня буде стоянка тачок. Все добрі, все вже на очереді, видиш, у мене все вже робить. І ще ся й хижа 4-та кладе. А далі треба, видав, ще класти хижу. Хижа. Ні, сяк сюди буде путь. Ну, добрі. Ся хижа строїть, далі ся строїть то та стоянка на тачки. Солома, сонячник. А, то треба було виці треба було сонячник повести у склад, а я його чогось завер у комору, куди його взагалі не треба. Добрі. У всьому складику лише дерево буде. Вони його тут самі повозять, поносять. Носять, добрі, нормально. Паради. Так, вамся ту як же. О, тут можна було ще одну хижу покласти. Авать рибацькое то сесе. З чим хоч. Авать ні, може тут вилишити місто, а пак покласти міст, а туйка ще в мене буде такий островний архіпелаг. Боже, як мені все так інтересно. Так, глипнув старі сейви, мав у коморі 12 тисяч добра і не пише, що переповнена. Може є не обмежена. Гонно бити. Та буду уникати. Треба мені видав ще одну риболовецьку систему. У мене риба іде. У мене риба ся продає по тих. Ні? 1000 най буде. Бо риба у мене йде по тих. А може і на експорт рибу збирати? А чого я тут лише 300 впаяв? Та най буде хоч 2000. 2000 всього. Мукивня ще тільки не є. Мукивня буде файно. А тут можеш муку збирати. Сорома, сонячник, ні. То лише тут можеш буде збирати. Добре. Гроби де будуть? Ще не знаю, у мене ще ніхто не вмер. А кіт серйозно, та видав, тут десь будуть. Сюди, з цього бока. О, все вже інтересно, гонець прибув. Купує сонячник, олій, гречку, муку, солонину, льон даже. Добре, я можу продати олій. Скільки у мене олії вже?
3000. 650. Треба 3000. Ну, і всі двоє стараються як можуть. Що в нього ще там було? Сам сонячник я йому продавати не буду, бо майвигодно з нього, понятне діло, робити олії. А то значить, ож... А що в нього тут ще є? Бурак, булі, риба, тому все не треба. Ну, та получиться, аж лише олій йому буду продавати. Найде. А що в мене з желізом? 624. Нормально, нормально. Рибу ліпше сушену, тараньку. А як її сушити? Ти можеш казати, лише сушену рибу найроблять. Та то датуй збирати сушену рибу, а і ще не є. Тільки наявне сушена риба. Най буде 3000. А туй покладу нич. А сесю рибу перемістити ресурси тачков. Риба 500. Найде у комору. Всяк? Всяк. Добре. А тут у мене риби 1000. Добре. Нормально. Айно, бо вони сушену рибу купують, а всяку сиру не купують. О, вже ся жне по тих жнива вже йдуть, супер. Збирається пшениця. Файно, пшениця ся йде молоти на муку. Мука ся збирать на експорт. Мука ся збирать і на однушній тот. Потихеньки. Сіль треба купити. А де сіль купити? То сіль треба... А, сіль бо ще треба десь купити. Ой, хмари вам зелені, то ще треба десь сіль купувати. Стонкс. Ну, головне, що я в плюсовий. У мене лише плюс 18, або вже потихо йде. Той Бовтик що продає? Олій продає, а олій купують. Супер, супер. Горох не беруть, зато беруть бурак та й сиру рибу. А сиру рибу я буду ще продавати. Хрінь уже просто ніхто не бере. Хрінь у людей видав свій є. 0. 0, 0, 0. А купують? Хрінь, купують. Добре, тоді не киваємо, найде. Найбуде. Вода. Вода в порядку. Риба ся імат. Або, чекай. Купити сіль у Солотвині? Експорт улій. Ну. Надіюся, що встигнуть ми натрощити олову. Не встигнуть. Не виконаться контракт у час, так і має бути, так ми ся видите. Так, стоянка на тачки. Ну я так вижу, що улій продавати вигодно. Бо я в перший раз за довгий час у плюсове. Будівництво завершено. Хата. Супер. Ще прийдуть люди. А туйся не стане ще одна. Станеся. Ні, ліпше вилишитися місто на міст на того бока, бо мені тут треба буде сісі родовища.
Ні. А не треба ми ще один млин нагоду? Всі двоє поберуть. 690. А там іще жнут. А різноробочіся ще глядають, котрих не є. Тут ще ніко не жиє. Тільки всього той активностей таких у бавці, я не встигав за ними просто. Я за ними не встигав. Може ще маленько налог підняти на землю. О, 185. Це видки цяпнуло. А, бо за оловом прийшли. Поняв? О, нова родина в селові. Ану, де тут, де тут? Єй, нова родина. Добре, це вже всі хижу йдуть. Костянтин, Гаврисова, Любослава, маленька Маринка та й Божена. Йой. Ай, ну то лиш Альфа 04. Кемпець класно, тут поміж полями пішачок такий. Хижу лиш построїли, а вже там то. Ну, супер. А ну, підете розноробочими на польові роботи, це як? Тут мені треба віддав фурташнього робітника на сезон. 1000 пшениці є. Треба, я так розумію, мені треба ще один млин класти, бо тут всього мало. Виробництво млин. Тут годин бити? Тут годин бити, так. А вать ту його так і покласти близько до сьому. Ні? А цяк. Ось близько їм буде носити. О, ще якийсь гонець. Це видкий. Ко. Деркачі. Ага. З деркачів купують олій, гречку, пшеницю. То я їм можу хіба угіль продасти? У мене угля є. Угля у мене лише 1000. А, бо сеся потихеньку дуже наношує. Може їм угля напродавати? 5000 найби було. То вони вицять візьмуть. Із склада візьмуть. Не возом, а й тачку. Його вже потягли? Вже його потягли. Добре. Туди. Так, стоп. Не пілуйте на ня. Туди ми му продамо угля маленько. 8000 потягну. Пшеницю му продавати не будемо, бо нам має вигодно продавати муку. Сяк. Бурак 200 се насміх, никотико купувати не буде. Я так вижу ж. Булі можуть забирати, гречка раз найстоїть. Сушена риба ще то довго не буде, угіль буде, олій буде, добре. Що? Так, а ну ж поникай, кілько грошей мають. Перві файти, кіть повну та сміло піднімає, ну ви може буде давати помічки, що. Перві файти то сесі. Статок 226, статок 186, статок 160, статок 200, статок 170, 170, 160, 180, 90. А, сі вже мої послідні, 111, 27 вообще, усіх 46, 35, 23, 8. Коротше, усіх первих має много. А ти казав, там можеш податок класти на кого? Податок на статки 100 плюс. А цяк покладу даже. Та буде нормально. Можеш жити, ні? А там ще на хижа кладе потихеньку. Так, що му хотів продавати? Угіль є. Гречки у ня не є у самого.
Не уродила, бо я не садив. Не уродила, бо я не садив. Та більш ні чому продавати. Олій уже пішов туди. Ні? Цю олій ще можу. Начините олов, хлопці. 60 сонячника. 0 сонячника. Не продам бо більш ніч. Все. Піде лише угіль. Ніщо продавати. Та я можу своїх тих і не заганяти нікуди туди. Так, мені тут треба робити теж планування буде. А цяк хишки ще попри ріку покладу. А цяк. Раз. Два. Три. Все, 3 хижучки. А сюди треба буде ще поле якось покладемо. Всяк буде нам все тягнути село. І тут ще пакучинемо сурдичок маленький. Іся так любить, йой-йой. Уже 61 чоловік. Жив у мене у селові. Нова кушниця. Сохранити, продовжити. Добре. Ага, все. Йой, Джукіч утік ад гет. Допозереш пак на ютубові. Добре, красно дякую тобі за поміч, дуже ми поміг. І файно ж заскочив із був і нам сюди заприказувати. Майся раз. Так, урожай пшениці, пшениця. А ця пшениця на складові тут немає. Не може бути нагоду. Може бути, пшениця. 5000, наприклад. Ні, це пюла ідея. Треба на такому складові, котрий буде недалеко. Значить, мені треба складик тут такий класти. Поміж млином. Де ото? Транспорт, торгівля, склад. А да як сяк. Бо такий коло млина був склад. Тут його покладу. Ай, ну, всяк нормально буде. У чому задумка? Тут ферма, тут ся збирать урожай, вони такий нараз на склад несуть, і такий нараз я тут моле. Бо воно да, як логістично їм недалеко було. Бо ки там покладу пшеницю, то їм далеко ходити. Направду далеко. Тут двоє заготовляв дрова, нормально. Куру можеш заготовляти, ба нащо? Що? Заліснення? Уж можеш садити хащу? Супер. Та туди посадимо... Де садити хащу? І сеся буде вирубувати. Значить, можеш засадити той дарабчик. Айно. Класно. Так, там ще може сади було робити на фрукти, шилияки, ні? Виробництво, сад. Сади пустимо, а ведь мож уже на сій половині зачати сади чинити, ні? Так, води вам хабит. Та ту є. Та ту є. Що вам хабит? Нормально все. Нормально, у них все найся не то-то. Так, тут буде ще один млин, уже на нього возять дрова, а й бо раз хижу строгати. Де? Ага, тут. Добре. У мене нових людей прийшло. Може ще страйбарів знайти яких? Ніко не глядать роботу. Урожайся збирати щось дуже потихе. І снопи нігде класти, це як? Жнут.
А пак все куди? Так, видав, треба склад, май скоро даже геймлин буде класти. Так, ага, угля було не достав би продавати, ясно. Угля на складові 0, а ту є. Ага. То треба строїти ще одну углярку. Виробництво. Углярка. Так, 3 углярки, добре. Так. Раз, 2, 3, 4. Супер. Тачкися перенесуть. Тепер у мене тачок доста. 3 туйки будуть, 4 там, та й 5 туй. Хі. Парадний паради. Добре. Я лиш переживав за сись. Так, ану, що ти мені везеш доброго? Гроші? Це щось забирати? Це угіль? Це олій? Неясно. Головне, що ми у плюсові, та ще й у читовому. Плюс 130. Добре, вже починаємо потихеньку заробляти гроші. Все, і ти вже йдеш гет. Ну, добрий, майся, будь здоровий. Та я теж довго не буду. Я туди скоро буду ся сохраняти. Нова кушниця. Сохранити. Продовжити. Добре. Туй двоє на млинові рублять. Завтося туй кладеш ще один млин. Бо видко ож пшениці сме сього року зобрали повно. Онася це не спортить, кіть вона не буде у складові десь. Туй он 2400. Йой-йой. То ото кілько у нас муки пак буде. Дуже парадна бавка. Не знав, я... Давно не було такого. Давно в мене не було такого. Бо он на тіку мене затягала якась така файна бавка. Ну, вижу, люди купують улій файно. За водою ходити їм далеко. Айбо нормально. Нічимся не стане. Цей снай робить по тих... Всього одного разу. У родині Линників народилася дитина. У мене дітвача! У мене в село вися родило дітвача. Як це поникати? Юй. Олег та й Неля, у них ся родила маленька Маргаритка. Юй, золотая. Може їм гроші дати? Айно, дам їм. Вони не бідні, бо мені просто капець, після так полюбило, у них ся родила дитина. А тут ще й хижа достроїла. Так, усі гроші нормально. 4,40. Усіх 4,75. 7. Фу, та бо у них іще баба стара є. 55. Люди читаво заробляють гроші. У мене є даже много багачівників. 233 мають. 192, 216, 194, 185, 136, 119. Всі щось небагаті. Литвина. Ну, всі видав май багаті, а 234 в них. Дереші. Та бо він робить у міській раді, слухайте. Дереш туй то. Та в нього все, платня 120%, ні. Платня 100%, нормально буде. Все, тихо. У другий раз я родить дитина, я першу пропустив, но кампець, ганьба мені. А тут вже нова родина ся засилять. Із 5 чоловік. То вам не фігля.
То значить на склад можеш наняти будеш чинного челянника у комору, в смислі. Бо їдіння возили. Так. Гороха 2000 можеш мати. Мені треба сюди. Тут і все. Пріоритизувати збір урожаю. А ну. Тачкися, хуснут. Ай ну. Іде ото потихо. Ну, нова родина ся заселила. Пішли нараз з різноробами на всякі доправи. Сюди ся дерево тягать потихо. Тут і нова хаща буде рости. Капець. Дерева ся садять. Я й не знав, що ти можеш садити хащу. Думаю, можеш лише рубати. Вже ся торговий путь потихеньку протоптав. Риба не дуже йде. Я вже таку рибу і не буду робити. Треба сіль купити, точно. То почекав вже найдак од мені прийде. Не буду сам. І у Федориківся теж діти народили. Де тут Федорики? Дереші, подрів'янські, мотилі, плантюхи. Так, паузу. Я мав знайти Федориків. Архипенки, Бобликові, Дріздові, Федориків. У Федориків родилася маленька Іра. Йой-йой-йой. Вони 2 роки тому лише прийшли. Ники, Людися самі родять. Все, мені вже не треба тут переселенців ніяких. У мене село самося розросте. Йой. Найся не приказує. Добре, так, що у нас там із полями? Мені треба буде улічі садити. Тут далі конопліся посадять. На другий гід пак сонячник, добре. А з цього року сонячник якось буде? Це вже листопад. То ся збира. Добре, значить. Сонячник. Сонячник. Сюди булі видав. Най буде один пропуск. Та й тут буде пропуск. Тут пак пшениця. Тут пропуск, тут сонячник. Добре, нормально. Так, склад. Добре. У складові буде пшениця. 10 тисяч, най буде те, що там ще. Та й раз ніч. Солому тягавим сюди, не знав на що. Ну, най буде. Тут дерева по понятним причинам. Торгувати. Все, так, чекайте. Торгувати. Мені треба було купити соли. Усіх не є. Або вони б теж раді купити сіль. Що я можу продати? Олій. У мене є олій. Сушеної риби не є. Борошна в мене ще не дуже є. Борошна в мене 500, олову в мене 900. Олію можу продати. Все, супер. Пішло. Я продаю олій. А сіль буду купувати від когось другого. Я помню, що там було. Вернуюся. Ну, або я вже не буду довго. То і просто... Кобися була якась бавка, за яку я більше знав, то я би міг собі покласти якусь ціль конкретну. Я хочу там добити сесе, то. А я не дуже розумів, яка тут може бути ціль, та раз просто бавлю мені все нове. Не можу си тут виділити, все, на цьому доста, на цьому коницю, ми все вчинили. Курей може пак купити, так. Візня вам хабит. Татуйня лише один. Відкритих посад більше є людей, котрі готові робити. І так ми треба більше людей. Ну, 4,5 тисячі пшениці. Куди вони в то будуть тягати? Сюди? Ясне діло.
Сюди якось пойти на роботу. Ну, тачки ся хуснут. Вижу, аж тачки помагають, файно. Туйка 3. Туйка 4. Тягут, хуснуть, це добре. Ну, пшениця ся найвозить. Значить, ви ці пшеницю будуть носити сюди. Добре розумів. Айно. А далі пшениця буде йти на млин. Сюди та й на сись млин. Добрі. Ціль построїти всі будови, що тепер є в грі. Ну, то вже айно. Тепер так. Далі буде ліпше. Все, тепер у мене вже файно видко такі якісь основні дараби села. Тут май заселений такий кус. Тут май такий індустріальний. Тут вироба всяка ся чинить. Що в нього тут? Ковальня, тачкарня, теслярня, олійниця, ферма. І попри ферму у мене тут вже потихося родить ще один жилий райончик. Тут ще 3 хижі будуть. І за ними ця кругом будуть ще хижі. Файно буде. Айно, коби не сися тупа війна, то ігра бися ще й май скоро розвивала. Ну. Мусимо допомагати чим можемо. Так, що тут у нас? Гониці з мерфи. Та ми з ним вже договорили, ось ми олію йому продаємо. Добре. Муковня ще тільки не є, ще не намололи. Та раз буде лише олій. Оловня доста. Ще на 142. О, вже сніг паде потихо. Так, це значить на слідуючий гід що буде? Тут будуть коноплі, булі, гречка, булі, пшениця. 4 пшениці, одна гречка, а ніде не буде того посонячника, треба ми десь. Може на одному замість буль посадимо сонячник? Ну добре, значить булі. Добре. Сіна в ня доста, а нікому то сіно їсти. Добре, що хоч це не портити. Що там з тими гвоздиками? Не беруєш, Олесю? Може тобі когось іще наняти у поміч? Желізо 492, гвоздиків 0. Ага. Слобідних гвоздиків не є. Все, тепер у вас вже 2 на кузні. Робіть. Так, тут дрова не мусай складувати. Тут не будуть дрова. А тут все по нулям. Чого? Не встигають? На стройку все йде? Чи що? Шумний валал. Йой, красно дякую. І все, кличеться нова кушниця. Ну, то що тут з цими гвоздиками? Купує їдіння, відпочивати. Так, тут пшениці вже доста назбирало. Вони вже вицить почти все виносили. І воно буде потихо молоти. Добрі. А що, тут 4 і ніконич? Що таке? Щось у вас відвідує каплицю, відпочиває, кампець. Хлопці, кивайтеся. Один се пішов молити, другий пішов відпочивати, тепер обоє відпочивають. Кого буде гвіздя чинити? Люди добрі. Я їм капличку нащо клав? Ні, ну добре ж капличка є.
Надає містянам можливість задовольнити свої релігійні потреби. Потрібно мати в місті щонайменше одну каплицю, щоб нарощувати населення понад 100 людей. Інтересно, не знав за якої обмеження. Значить, було б менше 100 чоловік, бо б не мав капличку. Ну, зима чи не буде тяжка. Та що сів хижу? Хлопці, робіть гвіздя. Що таке? Постачає ресурси. Ну. Хочу видіти гвіздя. Желіза у вас доста раз. А це правда, треба купити ще желіза. А, тут є. Тут можеш складувати желізо, не буде. 5000. Або воно не було туй. Перемістити ресурси тачков. Желізо. 492. Виціть. На складик. Айно, пішло. Добре. О, гвоздики потихеньку пішли. Дораз вже... Ну, добрі. У них там маленько ся застопорило. Все вони знають. Носять вони желізо. Угля доста маут. Туся ще чинить. 3 углярка у мене суд. Паради. Просто щось дуже потихося чинить це все. Гонець із деркачів прибув до нашого міста. Деркачів то де? Ага, оці. Треба в одних соли купити. Куплю в одних 3000 соли. А продам їм олій. Айно, є в нього олій. Угіль у нього є. Але у нього не є. Вони хочуть угіль. Хочуть. Добре. Супер. Пішло. О, ще в одних можеш желіза купити 500. Ні? Лише 1000? Ну, не буде 1000. Раз добрий, у мене файний, префайний плюс. У мене плюс 400 золота. Я заробляв гроші, мені ся любить. З якими темпами скоро треба буде купувати волів. А воли мають бути у коровникові. Коровник мені треба класти десь. Ну, у центрі села готуй не покладу. Маленько не файно. Туй не буде. Туй не буде туди така скотарська зона. Ні? Найби так було. Туй си покладу коровник. А з чим хотів класти сади? А сади я би вже клав на сівполовці. Так мені ся чогось видить. Ну, не що то логічно, або мені ся видить, то ж буде файно просто, що я сюди покладу сад. Значить, треба... Сяк. Або раз сюди, там де вапно. Дорого. Ну, другого варіанта не є. Мені в перспективі муситься буде вчинити. Най буде, а далі тут може буде рубати хащу. Хащі тут, йой-йой-йой, дай Боже. Та мусай буде. Ну, а я тут хотів садити далі нову хащу. Та добре, що я сажу хащу, бо треба буде і сесю потихеньку пак зачинати. Ну, а там буде хаща рубати, будеся брати вапно. Тут теж буде така напівіндустріальна зона, можна так казати. Сюди ще пак буде міст, тут будуть хижочки, тут будуть сади у мене. Мені ся видить файно, мені ся видить добрий план.
Імпортовано бурака. Я купив бурак від других людей, не гонно бити. А, це я від своїх купив, значить, від місних. Малина, айну. Експортованого пшеничні. То не бай. Так, що у нас там було з ту пшеницю? Сюди 5000 уже знесли, добре. Так. Ще двох на сесь млин. Наймолють. А пак муку сюди теж можеш готову складувати, ні? А, ні, муку вже треба на сесь складик. Тут що в мене з мукою? 500. 1000 покладемо. Олову теж 1000 можете мати на всякий. А туй мука 5000, угля 5000, олову 3000. Добре. Значить, мій основний експорт тепер буде мука, олій, щось таке. А мука ся людям продає? Продається потихеньку, добре. Ну і тут іще торговці. Тут сим болтик є, на рибу, на горох, на бурак. Бурак не беруть. Замість бурака теж муку покладемо. Все, у мене вже потихеньку йде у плюс. Сізют я просто ще купив їм желізо. Кого дня хотів угіль брати? Щось було там таке. Ой, то в мене тут великий доста дара під горі. То ще туй кілько міста. Тут ще може жити. Ти туй. А я лише у долину никав. Тут буде угля, тут буде угля. Тут всього доста. На складикове желізо, на складикове угля. І тут 5000 вже чекати на експорт. А, вже 4800. Сіль! Все, я привіз собі сіль. Тепер сюди можеш сіль. Ні, на другий складик. Сюди. Сіль. 5000. Ні, 10000 не буде. Вся сіль най туди йде. Добрі. Ну, потихеньку. На складик сюди. Сюди желізо. Солому нікому не треба продавати. Бурак ніхто не бере. Це виціть гет. Малина раз не стоїть. Так, нові хижіся строати потихо, добре. За новими хижами піде міст. Файн. Тож йдеш, добре. Добру нічку. Я тут вже теж дораз буду сохраняти. Бо я вижу, в мене щось по грошам мінуснулося сильно. Бо я ся купив соли. Тот минулий рік у мене був плюсовий, а сись вже в мінус. Бо я ся купив соли, купив їм желіза. То бере, ну желіза у мене тепер много. Желіза у мене много, і туй 480. Туй у мене 1400. То в мене 2000 желіза має бути вже. 1400 то, що на складовий видав. Як це воно рахує? Доста інтересна бабка. Чотири тачки туй, 5 тачок туй, сіся роблять. Добрі. 8000 угля, 8000 угля, сюди се наношує. Супер. Десять тисяч угля буде туй.
5000 штук. Так, я тут. Був не маленько форс-мажор. Ну, айно, та у нас уже 1725 рік. Давайте перевіримо, які у нас плани на насадження на полях. Значить, тут у мене будуть коноплі. Ще не знав, що з ними буду робити. Раз я на поле посажу. Далі булі. Далі гречка. Зась булі. Пшениця, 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 пшениця. Видав, мені треба щось поміняти. Тут, наприклад, булі поміняти на сонячник. Та й тут булі поміняти на сонячник. Бо олій купують, а то ні. Та й тут, видав, поміняв на сонячник, а далі вже. Айно, сяк буде ліпше. Бо я вижу, що олію дня файно купують, а з чим не видів, бо там булі в когось були запроси. Айно, та гіби айно, треба, ну та єден туди той коноплі посажу після сонячника, бо сонячник бере дуже много ресурсів із землі. Єдні булі лишу, много пшениці треба сіяти. Всяк буде файно. Та можемо тут ще одно поле насадити, попробувати. Тут десь. Можу? Можу. Чим місто зайнято? Як ото? А, ось тут. Угу. Айно. Тут сися на сіно. Хмарити зелені, то туди сяк. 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 Задіяти і тут не пшеницю посадити, а й теж тут і коноплі. Ні, пшеницю дали коноплі. Буду видіти. Бо пшениця файно йде. Що, вода вам хибить? Вода тут ще доста. 400. 200. Ні, вода вже потихеньку. Та що, тут буде у мене новий сурдик. Тут вже нова хижася кладе. Та є смисл тут покласти ще один колодязь на них. Усіх. Та туди вода, керниця. Тут би найбила. Всяк буде нормально. Я їй навіть сперед стайню покладу. А цяк даже. В першу очередь. Ну, всяк буде добрий. Усокотити. Тут вижу, всі вже ся жаліють щось дуже на воду. Дуже сильно. Так, зима, риба, сяний матрас. Не є робочих міст? Ви ся з мене смієте? На тачкарню нет, но на сюди ще одного мож.
О, все, вже Никося не жалів, що їм нігде робити. Йой-йой, мінус 300. Це я щось... Це за того, що я тільки соли купив? 3000. А, тут і контракти фурт будуть фунгувати. А чи ні? Немає діючих угод. Ну, то добрі все. Ну, то значить разові такі контракти. Дрова. Матвій, Синельник та Анастасія Винниченко одружилися. Єй! Недостатнє різноманіття харчів. А це вже не класно. А це двоє таку із мого села. Супер. Так, вони жалуються, що в мене хибить усякого ідіння. То значить, нам треба покласти ще одну комору. Де буде продаватися то, чого не є усі в коморі. Звучить логічно, ні? Транспорт і торгівля, болтик. І коло комори покладемо ще тут новий болтик. Тут вижу рибу беруть, горох беруть, муку беруть. Добре, тут якось буде. Бурак. Так, що у нас тут на складу є такое ще? Бурака є доста, риби. Бурак, риба, горох. Ану. Бурак, горох, риба. Сіль. Треба бися хоч десь сіль продавала, ні? А вони сіль будуть самі виці тягати. Це тут у сіль теж треба у комору кудись класти. Видав не треба. Ресурси ся постачав, добрі, туйки четверо на пилорамі роблять, дерева предоста, угля туй предоста. Ж нікого не є вже туй на роботі. Ніко не глядать роботу, ніко. Відсутнє житло. Та й дораз будеся строїти. Олег Довженко. О! Так, Олег Довженко помер від старості. Кампець. Треба му... Все, прийшов... Прийшов час. Дем хотів ти мети укласти, туйка. Це у мене вмер перший челянник. Перший челянник у селові. А вони його будуть так іти хоронити. Балакія. Так, що вони купують? А, булі купують, добре. Інтересно. А в мене з цього ніч не є такого, хіба олій. І борошно. А ну? Що в мене є? Борошно 1400. Всі мелют, або щось слабо.
що можу вчинити? Малина теж не йде. Ні, буде просто надгробок і все. Ну, татує. Олег Довженко, 1650, 75 років прожив. Чи того доста? Все ще 3 пусті. Ну, та мав ще доста того. Добре, що ми будемо робити із цим? Желізо та й це все у мене є. Желіза у мене доста. Цвяхи у мене доста. Треба ми заробляти гроші. Треба ми продавати угіль, або вони угіль не хочуть. У мене є мука. Та будемо продавати муку. Треба ми ще один млин, туди так виходить. Сяк. Тут млин іде читаво вперед, а? Так, чекайте. А чого вони дали хижу стротки, я очередь посунув на карницю. Ну, троє сюди. Угу. Добре. Ти ся один обстав, точно. Йой, то вже чий знак. Ож треба потихо йти спати, ні. То вже знак, ож треба ся потихо сохраняти. Добре, із цим ми ся за муку договорили. Із цього всього у мене ніч не є. Металеві частини? У мене є таке. Є дуже мало. Немає робітника, щоб вивантажити віз. Склад Туй мой, Ники. Склад переповнений. Кажу, що сіко не може тут бути. Значить, солому тут даємо лише 4000 та й буде. А ви ці щось робітники повтікали. Чого? Туй двоє, добре. Туй двоє. Сюди ми треба буде ще двох. Всі пішли на рибу. Ясно. Це вже інтересно. Добре, ото явно сигнал, що все, требася сохраняти на низьку і йти вже потихо спати. А чи і так і буде? Та затягла, ясно, тут все так. Добре, тоді на низьку все буде кінець. І з цими проблемами, які у нас тепер указали, будемо розбиратися вже другий раз. Так що... ну пак, як є, я би радий мати на себе більше часу, якби видиш не виходити. Добре, Марку, дякую, добру нічку, майся раз. Щасливо!